Петра лютує. Циклон приніс в Україну снігопади, затори та знеструмлення. Дія в дії. Новий додаток дозволить отримувати державні послуги онлайн. І капітолійський хеппі-енд. Сенат США виправдав Дональда Трампа. Головні події дня оглянемо у випуску новин. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Бійкою, сутичками та блокуванням трибуни розпочали сьогодні депутати Верховної Ради розгляд законопроекту про ринок землі. Дві опозиційні фракції вимагали не голосувати за законопроект і заблокували трибуну. Ксенія Барвіненко спостерігала за тисневою у сесійній залі, тож тепер готова розказати, чи налаштовані законотворці на позитивний результат. Добрий вечір. Вітаю, Олексію, і одразу до головного. Земельної ночі не буде. Депутати, звичайно, продовжили свій робочий день, втім, не до самого ранку, як це планувалося раніше, а лише до 8-ї вечора. Саме під час голосування за цю пропозицію в парламенті і сталися сутички. Спочатку поштовхалися нардепи Сергій Власенко та Артем Дмитрук. Пізніше до них підключилися і інші обранці. Я розумію, що хтось хоче політичного піару. Я розумію, я теж прийшов з цього ринку. Я розумію, що таке піар. Однак, я думаю, що піар не повинен бути вище, ніж державницька позиція. І лише після цього вдалося розпочати розгляд законопроекту. До документу надійшло понад 4 тисячі поправок. Втім, за словами голови профільного комітету, більшість із них – це просто законодавчий спам. У редакції законопроекту значно зменшили обсяг землі, який можна купити – з 200 тисяч гектарів до 10. Також заборонили громадянам країни-агресора купувати землю. Втім, не всі депутати вірять, що ці запобіжники спрацюють. Ми фактично не підтримуємо цим законопроектом дрібного аграрія. Ми не дозволяємо йому кредитуватися по дешевих кредитах. І плюс банки, які з іноземним капіталом, які зможуть під заставу скуповувати там на 2 роки землю. Якщо ми вичистимо усі ці речі небезпечні, як вважаю, на цьому етапі, то ми можемо, звичайно, його підтримати. Але я боюся, що монобільшість сьогодні не налаштована їх вичищувати. І ми бачимо, що всі поправки, які конструктивні були, різних фракцій, вони сьогодні провалюються усі на парламенті. Іноземці через підставних осіб, через юридичних осіб, через банки зможуть фактично прибрати землю до своїх рук. І українські фермери стануть кріпаками на своїй землі. І я вважаю, що владі нинішні варто було би навпаки розвивати фермерство. А от «Європейська солідарність» і «Голос» поки остаточно не вирішили, чи підтримають фінальну версію документа. Лише у тому разі, якщо всі їхні зауваження врахують. Щоб ні в якому разі землю не могли купувати представники країни-агресора і щоб землі біля державного кордону залишалися у власності держави. Друге, це для того, щоб всі гроші, які йдуть від продажу державної землі, вони акумулювалися на спеціальному фонді, який буде спрямований виключно на розвиток сільських місцевостей, місцевих громад. Я нагадаю, що відкриття ринку землі – це вимога Міжнародного валютного фонду. Втім, коли відбудеться фінальне голосування, наразі сказати важко, тому що весь процес може затягнутися мінімум на кілька місяців. Олексію? Дякую, Ксенію. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нашою студією з Верховної Ради була Ксенія Барвіненко. В парламенті сьогодні у другому читанні розглядали законопроект, намагалися розглянути законопроект про ринок землі. Ну а тепер до іншої стихії. Вода. Невдовзі вона в Україні здорожчає. Рішення про підвищення цін на холодну воду для споживачів уже схвалила Комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення відбудеться практично в усіх областях. Залежно від регіону, вартість зросте на 15-20%. Підприємства, які надають послугу, пояснили здорожчання підвищенням цін на паливно-мастильні матеріали. На сході країни напруженою залишається ситуація в районі Оріхового. На Луганському напрямі окупаційні війська продовжують нехтувати мінськими домовленостями. Від початку доби російські найманці двічі атакували українські позиції, випустили зо 30 мін 120-го калібру. Минулося без втрат. Напередодні зафіксовано 13 ворожих обстрілів, одного нашого військовика поранено.
Синоптики не помилилися. Як і прогнозували, погода різко погіршилася по всій Україні. Циклон Петра приніс похолодання та сніг. Найбільше від негоди страждають центральні та південні регіони країни. Далі оглянемо наслідки. Снігопад у Дніпрі спричинив дорожні затори. Через замети та погану видимість в них опинилися десятки автівок. Визволяти їх довелося рятувальникам. Сильний поривчатий вітер повалив близько 130 дерев, що призвело до обривів ліній електропередач. А подекуди навіть погнуло труби газопостачання. Воно було наклонене, а тепер воно впало, і все, сніг же ж, і все. Комунальні служби Дніпра від вчорашнього вечора працюють в авральному режимі. Чистять дороги, тротуари, прибирають повалені дерева, відновлюють вуличне освітлення. З вуличним освітленням, я думаю, ми справимося, тобто, максимум до воскресіння, до обіду. Тобто все буде встановлено. На ліквідацію і уборку деревів йде порядка, я думаю, десь мінімум тиждень. Дерева, повалені вітром, пошкодили корпус дитячої лікарні у Миколаєві. Зруйновано балкон та огорожу. Через неструмлення деякий час не працював міський транспорт. В Очакові повалило водонапірну вежу. На багатьох ділянках рятувальники оперативно розчищали автошляхи від зламаного гілля. Тим часом у ДСНС попередили про подальше погіршення погоди на півдні. На Кіровоградщині знеструмлено 57 населених пунктів. Вітер повалив багато дерев. На дорогах області рятувальники витягли із заметів десяток автівок. У Запорізькій області товщина снігового покрову подекуди сягнула 20 сантиметрів. Всю ніч рятувальники чергували на автошляхах та діставали із засніжених кюветів автівки. Витягли 13 фур, 2 машини швидкої та 2 легковики. Окрім допомоги водіям, підрозділ ДСНС проводили роботи з розпилювання та прибирання дерев. А вже зранку під Мелітополем на слизькій дорозі перекинулась маршрутка із пасажирами. 5 людей госпіталізовано. Через негоду знеструмлено більше 70 сіл. Це майже 18 тисяч жителів. До відновлювальних робіт залучені 73 аварійно-ремонтні бригади. Роботи триватимуть до повного відновлення енергопостачання. Якщо говорити по місту Запоріжжю, на ранок в Запоріжжі без енергоживлення залишалося близько 3 тисяч абонентів. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер. Європейська медицина в українській клініці. У Луцьку успішно оперують маленьких пацієнтів із найскладнішими вродженими вадами. Раніше таких дітей доводилося відправляти на лікування за кордон, але тепер європейські фахівці приїздять на Волинь, аби безкоштовно оперувати спільно з українськими хірургами. Одну з таких операцій побачили мої колеги. На операційному столі 4-місячна Іринка. Працюють одразу троє хірургів, двоє українців і професор з Франції. Хвилюємося, переживаємо дуже, щоб все було добре. Мама Іринки Юлія розповідає, донька народилася здоровою, а коли маляті виповнився місяць, медики приголомшили діагнозом. Зробили обстеження різні, дізналися, що вроджена вада серця і вроджена ректальна вада, і потрібна операція. Провести надскладну операцію Іринці погодився професор із Франції. Він уперше приїхав до України на запрошення волинських медиків. За 1,5 години роботи в операційній лікарі виходять. Операція пройшла успішно. У цій лікарні чудові технічні умови. Практично такі ж, як і в університетській клініці Нансі. Можна сказати, що дитина житиме звичайним життям. Ніяких проблем у подальшому не має бути. Форма отрізів була коротка, низька, і тому це все дало нам змогу провести все одноетапно сьогодні. Ми планували, що буде важче. Щоб оперувати складні вроджені вади, у дітей В'ячеслав Дедюк рік переймав досвід колег у Франції. Там і зав'язалася співпраця Волинської обласної дитячої лікарні та університетської клініки Нансі. Такі дітки завжди потребували таких складних операцій. Зміст відправляти їх на вищий рівень, якщо можна зробити всі умови для операції тут. Приїдуть професори, навчать наших хірургів, і наші хірурги далі вже будуть оперувати самі. Відтепер спільно з французькими колегами планують розвивати ще й відділення дитячої урології. Нам цікаво от в тих деталях розібратися в операції,
як от проводиться вона у Франції. Обговорювали якісь моменти медицини в нас в Україні, в Франції. Нам цікаво порівняти, бо у нас йде зараз і реформа. У мене хірургічна місія, яка дозволить мені поділитися своїм досвідом з українськими лікарями, познайомитися з українськими сім'ями, які мають проблеми з дітками, і постаратися їм допомогти. Французький професор проведе у Волинській лікарні ще кілька складних урологічних операцій. У медзакладі сподівається, що такий європейський досвід дасть шанс на повноцінне життя ще багатьом маленьким пацієнтам. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Луцьк. В Україні представили новий мобільний додаток «Дія». Тепер державні послуги можна буде отримувати онлайн за допомогою смартфона. Що являє собою новий додаток та хто вже зараз може ним скористатися, розкаже Олена Логінова. Тепер прямо у себе в смартфоні можна користуватися документами в електронному вигляді та отримувати державні послуги онлайн. Вже завантажують у новий додаток «Дія» посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Наша мета – зробити так, щоб усі відносини з державою людина могла здійснювати за допомогою звичайного смартфона та за допомогою інтернету. У тому числі голосувати. І це наша мрія, і ми це зробимо, голосувати на президентських, парламентських чи місцевих виборах. Електронне посвідчення водія та техпаспорт у смартфоні вже можна пред'являти поліцейським. Вони перевірятимуть його через QR-код і номер в базі. У найближчих планах Міністерства внутрішніх справ створити цифровий образ паспорта громадянина України. Цифровий паспорт працюватиме через мобільний додаток «Дія» і дозволить посвідчувати особу під час медичного обслуговування, банківських операцій, під час отримання адміністративних, готельних, телекомунікаційних, бібліотечних послуг, послуг на пошті, під час подорожей залізничним або повітряним транспортом в межах країни. Прем'єр Олексій Гончарук наголосив, уже цього року після аналізу найактуальніших державних послуг у міністерстві збираються оцифрувати половину з них. А за наступні 3 роки всі 100% послуг переведуть в електронний варіант. Ми розширюємо функціонал документів. Це означає, що за водійськими правами тепер можна буде купити квиток, наприклад, на літак. Тому що все одно це документ, який ідентифікує особу. Тобто всі зайві умовності, вони мають піти в минуле. Мобільний додаток «Дія» вже доступний для завантаження в Apple Store і Google Play. Працюватиме безкоштовно, плата за трафік не передбачена. Цього року функціонал додатку розширять. Внесуть автоцивілку, студентський квиток та паспорт громадянина України. Олена Логінова, Валентин Біліч, новини, телеканал Інтер. Ну а далі, одразу після високих цифрових технологій, звичне людське свинство. Десятки туш мертвих свиней викинули невідомі свині в лісі поблизу Львова. Тіла тварин виявили випадкові перехожі. Від чого загинула худоба? Чи були свині носіями небезпечних захворювань? Та що загрожує жителям навколишніх сіл, з'ясовувала Христина Гашенко. Село Воруців, львів'янин Сергій Кенін показує знайдені у лісі туші свиней. Це от ми йдемо буквально 3 кроки, і от вже я бачу ямку і свиней. На мертвих свиней у Яру Сергій натрапив випадково. І з друзями гуляли лісом, розповідає чоловік. Мені це неприємно. Мене це не дивує, але мені неприємно. Воно почне зараз смердіти і отруїти навколишнє середовище. Десятки туш тварин невідомі викинули на околиці лісу. Хто привіз їх сюди, жителі села не чули і не бачили. До найближчих будинків кількасот метрів. Ніякої сморду не було, тому що то зима, якби, може, літом то. Ще вітер завжди. Місцеві жителі занепокоєні тим, що ці туші можуть бути інфіковані і становити загрозу для довкілля. Сибірка є небезпечна для здоров'я людини і може впливати. Це є смертельна небезпека. Якщо брати африканську чуму свиней, це є небезпека для свиней, це є матеріальні збитки, господарські збитки величезні для людей. Працівники Держпродспоживслужби зібрали проби тіл та провели лабораторні дослідження. Результати негативні. Свині не заражені небезпечними хворобами. У сій раді впевнені, тварин викинули жителі із сусідніх сіл. Мовляв, місцеві їх не розводять. У селі встановлені камери спостереження і на жодному записі немає автівок, які б могли вести таку кількість свиней. Ото керунок з Воросова йде на край ліса. Оті свині були викинуті мертві з краю ліса, так як було десь 120 метрів. От бачите, камера проглядує, звідти вони везли з Солуків, тобто з траси Львів-Краковець. Хто викинув свиней, тепер з'ясовують правоохоронці. На місці події працювала слідчо-оперативна група спільно з екологами. Зараз правоохоронці вживають цих заходів, аби встановити особи зловмисників, причетних до скоєння цього правопорушення.
Допоки правоохоронці шукають винних, туші утилізували на костомельному заводі. Територію обробили спецзасобами. Тепер гуляти у лісі безпечно, запевнили у Держпродспоживслужбі. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львівська область. Кількість жертв уханського коронавірусу у Китаї зросла до 563. Заражених на тепер понад 28 тисяч. Випадки захворювання на нову інфекцію виявили у 23 країнах. Уряди намагаються ізолювати підвладні території. Тайвань заборонив в'їзд туристам із материкового Китаю, а також усім іноземцям, які побували у Гонконгу чи Макао. До боротьби з епідемією долучилися світові філантропи. Так, подружжя Біла та Мелінди Гейтс пожертвує на розробку вакцини проти вірусу та на лікування інфекції 100 мільйонів доларів. Для допомоги пасажирам круїзного судна, що опинилися на карантині поблизу порту Йокогама, залучать японські сили самооборони. За останніми даними, на борту лайнера вже 20 інфікованих. Армійці доправлятимуть на судно провізію та товари першої необхідності для 3700 людей з понад 50 країн, серед яких, до речі, 25 українців. Ми підтверджуємо, що із 71 особи, яка пройшла тест на коронавірус, результати у 10 виявилися позитивними. Цих людей ми заберемо з лайнера та госпіталізуємо. З них 4 громадяни Японії, 2 канадців, 2 американців та 1 житель Нової Зеландії та Тайваню. Наш пріоритет – запобігти поширенню хвороби на судні та допомогти інфікованим. 15 новобранців армії оборони Ізраїлю постраждали сьогодні внаслідок нападу терориста в Єрусалимі. Один із армійців перебуває у критичному стані, інші відбулися легкими травмами. Нападник за кермом автівки на швидкості вилетів на тротуар та наїхав на військовослужбовців Цахалу, після чого втік. Місцеві ЗМІ пізніше повідомили, що автівку терориста знайшли неподалік Віфлеєма. Наїзд розслідують як теракт. Аварію швидкісного поїзда, що сталося вранці неподалік Мілана, розслідують італійські правоохоронці. З невідомих поки що причин. Локомотив пасажирського потяга зійшов із рейок, врізався у вантажний вагон на сусідній колії, а потім протаранив будівлю. Перекинувся щонайменше один вагон. Загинули обидва машиністи, травм зазнала 31 людина. Через інцидент залізничний рух між Міланом та Болонією призупинили. Італійські швидкісні поїзди цього типу вважаються неперевершеними в усьому світі, тому ця аварія мені видається неймовірною і незрозумілою. Ми докладемо усіх зусиль, щоб збагнути, що саме сталося. Американська драма навколо імпічменту Дональду Трампу нарешті закінчилася. Хеппі-ендом для нього. Сенат не затвердив звинувачення проти президента. Як це було і чи означає вирок сенаторів, що український скандал вичерпано? Відповіді на ці запитання шукав у Вашингтоні Дмитро Анопченко. І з перевагою в 3-4 голоси Сенат визнав Трампа невинуватим у тому, за що нижня палата постановила оголосити йому імпічмент, перевищені повноважень та протидії Конгресу. Кожен сенатор, ім'я якого чи якої назвуть, має встати і виголосити, винен чи не винен. Дива не сталося. Всі до єдиного демократи звинувачення підтримали. Всі республіканці, за винятком 72-річного сенатора з Юти Міта Ромні, у якого на Трампа давні особисті образи, проголосували за виправдання президента, тож взяли кількістю. Лідер республіканців в Сенаті Міч МакКоннелл, вийшовши до преси після голосування, передав саркастичний привіт колегам-конгресменам, які затіяли імпічмент, сказав: «Ніколи такого більше не робіть». Вони думали, що це чудова ідея, але у короткостроковій перспективі це стало колосальною політичною помилкою. Спікер Пелосі, навпаки, звинуватила сенаторів-республіканців у зраді американської конституції. А президента Трампа назвала загрозою для демократії країни, наголосивши, продовжить захищати країну. Що саме мала на увазі, не пояснює, але її колега сенатор Шумер проговорився. Сказав, якщо Трамп знову порушить закон, Палата представників наново вдруге має ініціювати імпічмент. Він був виправданий без фактів, без чесного судочинства, а це означає, що виправдання фактично нічого не варте. Дональд Трамп публічно своєї радості теж не показав, навіть у Твіттері нічого. Замість нього переможні заяви оголосив віцепрезидент Пенс.
Демократи намагаються збити цього президента, оскільки вони не здатні проти нього балотуватися. І думаю, вони спробували оголосити йому імпічмент лише тому, що знають, не зможуть перемогти Дональда Трампа у листопаді 2020-го. Пенс каже, демократи тільки собі гірше зробили. І частково його слова підтверджують соціологічні дані. Опитування Гелапа несподівано показало, у Трампа зараз рейтинг довіри найвищий за всю історію його президентства – 49% підтримки. Тому все, що залишається противникам президента – це організовувати акції протесту. Яскраві акції добре показують по тебе, і це найкращий спосіб і увагу звернути, і переконувати тих, хто ще вагається. Trump is guilty, guilty! Мітингувальників поки небагато, але навесні обіцяють вже десятки тисяч людей по всій країні мобілізувати. І кажуть, попри формальне виправдання, спокою президентові все одно не дадуть. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Тиждень на пояснення, звідкіля багатство. Уперше в Лондоні іноземка програла суд щодо незрозумілого походження статків. Замірі Гаджиєвій загрожує виселення та конфіскація нерухомості. А для Британії цей випадок став прецедентом у глобальній боротьбі з закордонними корупціонерами та злочинцями. Із подробицями з Лондона Світлана Чернецька. Ця справа тягнеться вже 2 роки. Заміра Гаджиєва викликала цікавість поліції своїми непомірними витратами. Зокрема, одного дня вона залишила 500 000 фунтів у знаменитому лондонському універмазі Гарроц. А загалом за 10 років вона там скупилася на 16 мільйонів. Крім того, жінка володіє приватним літаком, гольф-клубом поблизу Аскота та особняком у престижному районі Найтсбридж. Сама Гаджиєва не працює, а її чоловік перебуває за ґратами у Азербайджані. Він колишній голова Міжнародного банку Азербайджану і отримав 16,5 років в'язниці за розтрату та шахрайство. Гаджиєва стала першою жителькою Британії, яку перевірили у рамках нового механізму боротьби із сумнівними грошима. Так званий наказ на багатство невстановленого походження жінка оскаржувала тричі, але ось програла останню апеляцію. І тепер має тиждень, щоб пояснити, за які гроші купила нерухомість у Британії. Інакше маєток та гольф-клуб конфіскують, продадуть, а гроші направлять до британського бюджету. Це значний результат, який важливий для утвердження наказу про багатство невстановленого походження як потужного інструменту, що допомагатиме нам розслідувати незаконні фінансові оборудки. Ми розуміли, що цей новий механізм спричинить судові тяганини і радіємо, що суд відхилив апеляцію. Це стане прецедентом для наступних справ у межах наказу на багатство невстановленого походження. Рішення Високого суду Лондона, по суті, дає старт масштабному полюванню за сумнівними грошима іноземних корупціонерів та злочинців. Цей механізм змушує людину із нерухомістю на суму понад 50 тисяч фунтів доказувати, що вона куплена за чесно зароблені гроші. Насамперед, Національне агентство по боротьбі зі злочинністю звертає увагу на політиків з-за меж Європи, зокрема росіян та українців. Лондон давно називають раєм для відмивання грошей. Тут з відкритими обіймами приймали усі інвестиції, будь-то нерухомість чи бізнес. Але зараз це стає все більше ризиковано. У Нацагентстві кажуть, що мають у розробці ще 3 схожі справи. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». У австралійському містечку Бакен фермер перечекав нищівні пожежі та негоду у бункері на власному городі. Захисну споруду він звів ще 2 роки тому. Приміщення розраховане на 4 людей та має все для належного існування. Автоматичне подання кисню, запаси харчів та навіть інтернет. Свою земельну ділянку фермер оснастив вогнедатчиками, тож про лихо дізнавався заздалегідь. Нагадаю, пожежі на Зеленому континенті знищили понад 6 мільйонів гектарів лісів. Коли до нас підбиралося полум'я, ми запускали кисневі насоси та перевіряли обладнання. Потім виносили усе цінне з будинку до бункера та перечікували пожежу. За своє життя я зовсім не хвилювався, адже був упевнений, мій бункер витримає вогонь. У Сполучених Штатах помер легендарний Кірк Дуглас. Акторові довгожителеві було 103 роки. Про смерть батька повідомив син актора, не менш знаменитий артист Майкл.
Протягом життя Дуглас-старший зіграв у десятках фільмів. 1996 року за заслуги перед кіноіндустрією навіть отримав Оскар. Останніми роками актор займався письменництвом. Сьогодні, аби віддати шану кінолегенді, люди несуть квіти до зірки актора на Голівудській алеї слави. І найімовірніше, пам'ять актора вшанують і на церемонії вручення цьогорічних Оскарів, приготування до якої завершено. Останній штрих – розстелити знамениту 300-метрову червону доріжку перед кінотеатром «Долбі». І аби встигнути, робітники працюють і вдень, і вночі. Організатори запевняють, усе відбувається за планом. Головна подія в галузі кіномистецтва відбудеться вже цієї неділі. Це всі повідомлення випуску. Я, як завжди, нагадаю, що рівно о 20-й на вас чекають подробиці. Не пропустіть. А я чекаю на вас завтра о 17:40 в цій студії. Побачимося. На все добре.